Радий вас вітати, брати та сестри. Я пастор Артем Товмасян, і сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. І слово, яке ми сьогодні прочитаємо, записано в першій книзі царств, 8 розділ, 5 вірш. Сказали йому: «Ось ти вже в похилому віці, а твої сини не йдуть твоїми слідами. Тому постав нам царя, аби він нами правив, як це є в усіх народів». Не тільки Ілля не зміг виховати своїх дітей добрими служителями, а й Самуїлу не вдалося передати своїм синам основи духовного лідерства. Так сталося, що в похилому віці Самуїл призначив суддями Ізраїлю своїх синів, побачивши, що вони не ходять шляхами свого батька, старішини сказали Самуїлу: «Ось ти вже в похилому віці, а твої сини не йдуть твоїми слідами, тому постав над нами царя, аби він нами правив, як це є в усіх народів». Це не сподобалося Самуїлу, і він молився Богу. Та Господь так відповів Самуїлові: «Прислухайся до голосу народу та до всього, що вони скажуть тобі, адже не тебе вони відкинули, але вони знехтували мною, аби я не був їхнім царем». Ми бачимо в цій історії кризу духовного лідерства. Ось чому Ісус каже: «Тож благайте Господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива. Не зневіримося перед труднощами, адже кожен виклик – це можливість для нас зрости, покращитися та стати справжніми робітниками Господніми, адже ми віримо, що кожен з нас може бути тим робітником, який принесе плоди для Царства Небесного. Нехай в цей день Господь благословить вас».